Нелегальний нафтопереробний завод, на якому щодня виробляли десятки тонн диспалива, виявили на Дніпропетровщині. Масштабну схему виробництва та збуту заблокували СБУ. Оптові партії контрафактного палива сумнівної якості троєділки узбували через логістичні центри, які знаходилися на території Дніпропетровської та Полтавської областей. Також реалізовували паливо через нелегальні АЗС, що працювали без відповідних дозвільних документів і ліцензій. Масштаби виробництва величезні, на мільйони гривень. За даним фактом, вже відкрито кримінальне провадження. Слідство у справі триває. Під час обшуків за місцями виготовлення, зберігання і продажу паливно-мастильних матеріалів правоохоронці виявили понад 160 тонн контрафактного пального, промислове технологічне обладнання, печатки і штампи афілійованих комерційних структур,